Вітаю, слава Україні. На огляді така цікава, цікавий ножичок, не знаю, мені сподобався. Ну, це чисто китайський бренд і чисто китайський дизайн. Ну, по крайній мірі, я такого ще не бачив. Ну, подібне щось завжди можна знайти, але такого не було. Модель, бренд називається Huao. Можливо, я неправильно прочитаю, але хто знає китайський, нехай поправить. Модель називається JC001. Я так розумію, перша модель цього бренду. Так, випускається в двох варіантах. Лезо однакове, сетін високої спуски. Рукоять двохкольорова, чорно-червоний і зелено-пісочний такий, біжевий. Так, давайте я на цьому покажу. Так. G10 рукоять, 3D обробка, за рахунок того, що він такий слойоний, і за рахунок 3D обробки, виходить ось такий візерунок. От від для тембляка Backspacer з чорного, я не зрозумів, чи G10, чи пластик, де-то на третину, четвертину. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса стальна глибока, такої середньої жорсткості, повинно тримати добре. Клин, ну, не зовсім по центру. Але плашик не касається. В усьому у нас підшипник. Це фліпер. Відкривається за плавник. Відкриття ідеальне. Закриття теж. Тут у нас є такі налезі насічки. За них теж можна відкрити плавно. Теж непогано. Так. Лайнер лок. Замок лайнер заходить, ну, майже повністю, ну, запас ще десь третина, четвертина, а може навіть і половина є. Лайнери облегшені, стальні, вага ножа 164 грама, баланс, ну, баланс практично ідеальний на підпальцевий. Він такий широченький, зручний, за рахунок того, що тут полукругик, дуже зручно хватати. Насічки на обухі, якраз там, де треба. Любий хват, все ідеально. Лезо, спуски високі, сетін. На лезі у нас 8 хром 13. Отакий, ну, цікавий. Близько до класики. І деяка модерновість, оригінальність присутня. Я так розумію, це фірмовий знак бренда. Лезо по обуху 3,6, зведення в районі 0,5-0,6. Товщина рукояті 16,6 мм. Габаріти. Загальна довжина 210-211 мм. І довжина леза рівно 90, я, мабуть, трошки менше, 89-90 мм. Отакий цікавий ножичок. Від китайського бренда. Дуже даже непогано виконаний і неординарний дизайн. Рекомендую.